У серпні 1996 року поблизу містечка Беттл, штат Нью-Йорк, розпочався легендарний музичний фестиваль, який посів визначне місце в історії рок-музики. Продовж трьох днів на фестивалі виступили 32 гурти та виконавці, яких водночас зібралися послухати близько півмільйона меломанів. Окрім того, фестиваль став своєрідним символом завершення епохи гіпі та піком сексуальної революції. Музичний фестиваль «Вудсток». Ідея створення легендарного музичного фестивалю належить чотирьом приятелям – Джону Робертсу, Джоелу Розенману, Майклу Ленгу та Арті Корнфельду. Перші двоє хлопців тільки недавно стали випускниками престижних американських університетів. Обоє були доволі забезпеченими і хотіли створити власний бізнес. Одного дня їм спала на думку ідея написати сценарій для свого телевізійного шоу. У ньому головними героями мали бути вони самі – бізнесмени-початківці. Кожна серія цього телесеріалу розповідала про окрему нову скандальну ідею підприємців. Відтак, недовго думаючи, молодики розмістили в декількох провідних газетах Нью-Йорка оголошення про пошук цікавих і, головне, законних можливостей, в які вони б могли інвестувати свої численні статки. На одне з таких оголошень і відгукнувся Ленг з Корнфельдом. Останні пропонували молодим бізнесменам інвестувати в студію звукозапису в містечку Вудсток, де в той час проживав сам Ленг. Новоспечені партнери впродовж довгого часу обговорювали ідею будівництва студії, допоки вона не переросла у щось масштабніше. І Ленг запропонував організувати музичний фестиваль. Він вже мав досвід проведення такої роботи. Підтвердженням цього був організований ним музичний захід в травні 1968 року в Майамі. Тоді на ньому виступили такі популярні зірки, як Джимі Гендрікс, Френк Заппа та Чак Беррі. І за два дні проведення фестивалю його відвідали близько 40 тисяч осіб. Ідею Ленга підтримали одноголосно і негайно приступили до вирішення організаційних моментів. Передусім було необхідно знайти місце для проведення масштабного заходу. Спершу вони запланували провести фестиваль у самому Вудстоку, проте відповідного місця тут знайти не вдалося. Після цього організатори орендували парк поблизу у місті Волкіл. Тим не менш, тут проводити захід заборонила міська адміністрація. Враховуючи те, що дату фестивалю вже було оголошено, нове місце довелося шукати поспіхом. Зрештою, надати в оренду свою земельну ділянку площею 240 гектарів запропонував фермер з містечка Беттл. Попри протести місцевих мешканців, організаторам вдалося отримати необхідні дозволи і розпочати зведення сцени. При цьому вони запевняли місцеву владу, що очікують не більше 50 тисяч відвідувачів заходу. Але сталося все зовсім по-іншому. Продаж квитків на фестиваль «Вудсток», назву якого все-таки залишили, відповідно до першого планового місця проведення, набирав темпів. Так, за короткий час вже було продано близько 186 тисяч вхідних квитків. Окрім того, пізня зміна місця проведення спровокувала фінансові труднощі, тож організатори не змогли вчасно збудувати огорожу, а головне – найняти охорону. Таким чином, Вудсток з комерційного заходу перетворився на безкоштовний фестиваль, який могли відвідати всі охочі. Його почали рекламувати на радіостанціях під гаслом «Три дні музики і миру». Фестиваль було заплановано розпочати 15 серпня. Серед 32 музичних виконавців тут були такі зірки, як Джо Кокер, Карлос Сантана, Дженіс Джоплін, гурти Blood, Sweat and Tears, Nash and Young, Grateful Dead, The Who та Джимі Хендрікс, виступ якого, власне, і закрив Вудсток 17 серпня. При цьому багато відомих гуртів відмовилися від участі в заході. Більшість з них згодом зізнавалися, що шкодують про таке рішення. Від виступу відмовилися, зокрема, The Beatles. Але відвідувачі все-таки змогли насолодитися кількома їхніми гітами, щоправда, у виконанні інших артистів. Також відхилили запрошення гурт The Birds. Вони вважали, що Вудсток нічим не відрізнятиметься від інших музичних фестивалів того літа. Згодом басист гурту Джон Йорк сказав, що вони просто втомилися від фестивальної сцени. Багато інших відомих рок-музикантів вважали, що Вудсток – лише черговий музичний фестиваль. Зрештою, на такий успіх і славу заходу не сподівалися й самі організатори події. Проте, яка величезна кількість відвідувачів збирається на фестиваль, стало зрозуміло вже вранці 15 серпня, коли на трасах від самого Нью-Йорка в напрямку до ферми утворилися багатокілометрові затори. Багато людей кидали свої авто і добиралися до сцени пішки. Ситуацію ускладнив сильний дощ, який порозмивав дороги. Не кращими були й обставини на фестивальному майданчику. Тисячі відвідувачів перетворили землю на болотяне місиво. Через затори вчасно дістатися до локації не могли учасники Вудстока. В деяких випадках організаторам довелося навіть замовляти гелікоптери і доставляти зірок на сцену небом.
Але всі ці несприятливі моменти не завадили сотням тисяч людей насолодитися виступами улюблених виконавців. В якийсь момент кількість відвідувачів за приблизними підрахунками сягнула 450 тисяч. Влада містечка була шокована такою кількістю охочих потрапити на фестиваль і навіть запропонувала власникові ділянки забезпечити нагляд за подією Національної гвардії. Проте організатори переконали не робити цього і дати відвідувачам спокій. Попри рекордну кількість людей і сильні зливи, фестиваль пройшов надзвичайно мирно, що повністю виправдало лозунг заходу. Продовж 3 днів було зафіксовано всього 2 смертельні нещасні випадки. Перший – від передозування інсуліном, а інший – через наїзд на відпочивальника трактором, що сталося поза межами території проведення фестивалю. Враховуючи безконтрольне вживання наркотичних речовин, також було зафіксовано багато випадків передозувань. Проте всі вони обійшлися без летальних наслідків. Загалом у натовпі панувало відчуття любові та миру, які так притаманні руху хіппі. Частина відвідувачів купалися оголені в найближчому озері. Дехто так в такому ж вигляді залишився ночувати під відкритим небом. Адже з наметами на фестиваль прибули далеко не всі. Зрештою, Вудсток увійшов в історію культури як своєрідний завершальний масовий захід епохи гіппі. У 1970 році за його подіями вийшла одноіменна кінострічка, яка вже наступного року отримала премію «Оскар» за найкращий документальний фільм. У 2007 році журнал «Rolling Stones» включив Вудсток до списку 50 подій, які змінили історію рок-н-ролу. Після оригінального Вудстоку в різних країнах світу почали проводити подібні або навіть ювілейні фестивалі, присвячені музиці і миру. Проте досягти такого масштабу, як це було в США у 1969 році, більше нікому не вдалося.